Олексій Кошут, голова Комітету виборців України, політичний експерт, з нами на зв'язку. Пане Олексій, вітаю вас. Доброго ранку. Ну, в принципі, я так розумію, Росії вже ДНР, ЛНР, оці так звані квазі-назви не потрібні. Вони ж там свої якісь структури організовують на окупованих українських територіях. Відповідно, пасічник їм теж уже не треба. І тут виринула історія з трагічними заголовками серед російської пропаганди. О, Боже, пасічника отруїли. От, власне, українські правозахисники Східної правозахисної групи, вони чітко розписали, чому це почерк саме російських спецслужб, коли просто, ну, став непотрібний, треба прибрати. Пасічник забагато знає, як для нього, як ви гадаєте? Тут складно з кого говорити. Це може бути і почерк російських спецслужб, це може бути робота українських спецслужб, що нам також було приємно. Безумовно. І тут питання, що я не думаю, що ми повинні переоцінювати оцих маріонеткових керівників, так званих, на окупованих територіях. Ну, єдине, що вони можуть знати, це вони можуть знати фінансові схеми. Тобто там все було побудовано на віджиманні приватного бізнесу. Ну і цілком очевидно, що там в нього є достатньо грубий записник, де написано, в кого скільки віджали і на яку суму. Але, чесно кажучи, я не думаю, щоб це був такий дуже особливий об'єкт уваги з боку російських спецслужб. Ну і звичайно, для Москви зараз стоїть завдання, яким чином можна от окуповані території привести до певного одного ладу. Але для них зараз важливо там не питання, як це все об'єднати на управлінському рівні чи на адміністративному рівні. Для них проблема це позакривати найбільші дірки. Тобто це питання паспортизації, це питання запровадження рублевої зони. До сьогодні воно стоїть достатньо актуально. І ключове питання – це питання протестних настроїв. І з цим насправді величезна проблема. От я слідкую за інформацією по окупованому Криму і маю підстави говорити з посиланням на джерела у російській владі, на достатньо авторитетні джерела і авторитетні видання, які це друкують. Там все-таки йдеться про те, що в Криму майже кожного дня має місце протест. Я маю на увазі, це виступи публічні у громадян, це дописи у соціальних мережах. І це йдеться про виступи із образою для російської влади, військового керівництва і російської армії. І це достатньо серйозний фактор. Окупований Крим, 10 років окупації, кожного дня фактично без винятків вияв протесту. Це при тому, що громадяни, які дозволяють собі публічно критикувати російську армію, вони наражають себе на досить серйозну небезпеку. Вони не просто платять штраф по адмінпротоколу. Це значно серйозніші проблеми. Ними займається ФСБ. Тому протестні акції достатньо і протестні настрої потенційні достатньо серйозні. І тому, власне, я думаю, що саме це завдання номер один для репресивної ФСБшної машини. Я думаю, що москалі трохи в шоці від цього, тому що вони ж не звикли до такого. Вони всі покірні. А якщо там хтось іде з ОМОНу, чи як воно у них називається, то ручки назад, всі вилаштувалися в ряд, забирайте нас. Ну і так же ж відбувається в них зазвичай. Так, так. І в порівнянні зверніть увагу, що на територіях Російської Федерації протестні акції майже відсутні. Ну от зараз період виборчої кампанії, ми побачили отакий натяк на протест. Це черги по 300-400 людей на підтримку, які ставили підписи на підтримку Пригожина. Ну і зараз після смерті Навального теж вийшли протести, в яких взяли участь тисячі громадян. До речі, цифри немає, але те, що я бачив по картинках, йдеться саме про тисячі, навіть не десятки тисяч. І це при тому, що Навальний, який би не був шовініст, там все інше, але це людина, яка пішла для русських на самопожертву. Тобто в нього все-таки був вибір. Або залишатись після лікування в Німеччині і зараз жити в тихій, спокійній Європі і отримувати фінансову підтримку, або поїхати в Москву і чітко розуміти, що тебе або вб'ють, або отримаєш років 20, що, власне, і сталося. І русські, от вони перетворились на такі великі, ну, от, власне, на, я думаю, що їх можна коректніше з вівцями порівнювати, не з громадянами. Вони навіть не вийшли на протест за людину, яка пішла для них на самопожертву.
Слухайте, вони не вийшли на протест, зате вони будуть квіточки нести до посольства Росії десь в Іспанії, Сонячній або Франції. Бо воно, знаєте, за Росію більше болить, десь перебуваючи в Євросоюзі. Ну, десь так воно виглядає, мабуть. Ну, ключове, що за останні два роки Великої війни ми в Росії не побачили протестних акцій. От тут акції виборчий формат або акції за Навального, але антивоєнних акцій як таких не було взагалі. Критики російського військового керівництва не було. І при тому, що от наскільки залякана нація, що коли було повстання Пригожина, справді тисячі русських там носили водичку, носили бутерброди, підтримували отакі протести проти Кремля. Але навіть матері загиблих військовослужбовців не вийшли на акції протесту. Вони не вийшли на Красну площадь з плакатом «За що загинув мій син?». А тут, в Криму, ми попри все бачимо акції, ну, протестні настрої в форматі кожного дня. І повірте, ну, написати в соціальних мережах протест проти російських збройних сил, розуміючи, що в тебе можуть порушити провадження, тебе можуть посадити. Зараз, відповідно до законопроекту, який розглядається в Госдумі, в тебе можуть конфіскувати все майно. Я вважаю, що громадяни України на окупованих територіях чинять достатньо серйозний опір, в тому числі в Криму. Зрозуміло, так. Це справді цікава штука. З Юлією Навальною почали ліпити політикиню. Сказала вона, що буде продовжувати діяльність Олексія Навального, не знаю, в Росію теж поїде, чи що, чи яку діяльність вона буде його продовжувати. У мене запитання. Країнам ЄС і Америки Тихановської мало? З'явиться ще одна діятельниця російської політики в ЄС і в США? Ну, все-таки я б з Тихановською проводив достатньо серйозні паралелі, тому що Тихановську навіть литовський Сейм визнав законно обраною президентом Республіки Білорусь. Так, а і що? Ну, визнав. Минуло скільки років? Ну, які ефекти діяльності? В будь-якому разі, це різна вага. Це різна вага. Тихановська – серйозний політичний діяч. Тихановська формує уряд в екзилі. Там я навіть зустрічався з представниками уряду, вони там розробляють там певні свої законопроекти, вони хоча б проводять якусь певну роботу. Вони є серйозною політичною силою, добре, скажімо так. А все-таки Юлія Навальна, ну, максимум, що вона зможе зробити, це очолити фонд Навального в Європі, продовжити його справу у вигляді відеоблогів, продовжити його справу у вигляді там журналістських розслідувань, можливо, але вона не стане політичним гравцем в будь-якому разі, і вона не займає політичної позиції. Тобто вона за великим рахунком мало чим відрізняється від середньостатистичного русского. Зверніть увагу, навіть у тихій, спокійній Європі, перше, вона не сказала чіткої позиції по Криму. Тобто Навальний говорив «Крим не бутерброд». А тут взагалі відсутня будь-яка позиція. Вона не проявила жодних ознак антивоєнної риторики. Я не говорю про чіткої тези про виведення військ Росії. Перепрошую, вона в Європі, їй нічого не погрожує. Тому вона людина без команди, вона носій прізвище. Ну, вона очолить фонд, вона буде отримувати там, я думаю, достатньо непогані грантові кошти. Але чи стане вона російським політиком? 1000% ні. Тому для нас важливо зараз не формувати собі нового кумиру, ну, при спілкуванні з нашими європейськими гравцями, говорити, ну, наголошувати на тому, що будь-русський патріотизм і руська опозиція повинні починатись із оцінки війни, із заклику вивести війська, із позиції по Криму, ну а далі можемо після цього з ними спілкуватись. І наші західні партнери можуть спілкуватися. Це радше, аби наші партнери собі кумира не створювали в вигляді оцієї товаришки. Тому що говорити про те, що українці створюють з неї кумира, хоча і не знаю. Хоча, от ви знаєте, тут дуже цікаве питання, тому що я пригадую, як перед початком Великої війни, от власне 21-й рік, низка народних депутатів, таке ліберальне середовище. Я пам'ятаю їхні заяви і про Навального, і про Дудя. Там вони вже їздили, там зустрічали з руської опозиції. Вони собі формували новий культ. От в соціальних мережах вони там через день писали про Латиніну і закоплювалися, з гордістю виставляли зустріч. Ну і тому, власне, це має стати уроком. Тим більше, я вважаю, що ризик повернення
і проросійських сил в Україні, і отакої м'якої проросійської симпатії, він може бути достатньо серйозний. Достатньо серйозний. Ну, щоб далеко не ходити, давайте подивимося на Грузію. Танки стояли буквально за 20 кілометрів від Тбілісі, жертви від російського вторгнення. І сьогодні Грузія не просто скотилася в проросійський світ. Грузинський уряд навіть закриває очі на те, що Росія будує військово-морську базу в Гудаурі. А перепрошую, це кілометрів буквально за 15 до Зувдіді і кілометрів за 10 від адміністративної межі з Грузією. І ми не побачили навіть заяви грузинського уряду. Тому навіть після страшної війни скотитись до російських певних схем ідеологічних, інформаційних досить-досить легко. Ну і тому, власне, депутати, яких я ніколи не шанував, але які були носіями навіть рейтингів, на 7-8 році Великої війни з Росією, вони фактично грали в ігри з російськими лібералами, які боялись сказати слово «війна», які боялись виступити проти Путіна. Правда, це правда. Ще зараз один діятель іскусств повернеться з Монако, який руським себе зауважав. Щось я відчуваю так, що довкола нього теж буде якесь гуртування. Побачимо, як це виглядатиме. Давайте далі поговоримо про справи, які за кордоном стосуються ще трішки. Сподобалась мені заява міжнародних перевізників українських про те, що вони починають блокаду кордону з Польщею з українського боку. Така дзеркальна така відповідь. Акція розпочнеться сьогодні о 12-й годині рівно і триватиме до 15 березня. Треба нам робити, як ви гадаєте, такі дзеркальні кроки у відповідь на кроки польського боку, польських фермерів, скажімо так? Ви знаєте, я з дуже великим скепсисом ставлюсь до подібних дій, тому що в нас є держава, в нас є кабінет міністрів, в нас є президент, Верховна Рада, є спецслужби. І коли погоду в україно-польських стосунках вирішують перевізники, а не влада, то, ну, знаєте, це приводить до дуже сумних наслідків. Вчора президент України сказав дуже вірну думку, яка нарешті прозвучала, тому що криза з перевезенням до Польщі діє скоро рік. От якщо я не помиляюсь, вона почалась у квітні місяці минулого року. А до цієї кризи уряд мав готуватися ще з початку 23-го року. Власне, він і до сьогодні не готовий. Власне, вчора президент сказав, що питання не у перевезенні зерна, питання не в ринках, питання в політичних іграх і в політиці. І це потрібно розуміти. Винні, я вважаю, обоє. Тобто винний польський політикум, який дозволив собі достатньо брудні ігри на українському питанні під час виборчої кампанії 23-го року. Але, перепрошую, давайте говорити чесно, винна і українська сторона. Тому що таких образ полякам, які прозвучали з трибуни Генасамблеї ООН, коли польську владу порівнювали з російськими агентами, ну, чесно кажучи, поставте себе на місце польської влади. Чи ви пробачили б такі образи з трибуни Генасамблеї ООН? Ну, це лише отака поверхня. А, власне, якщо розглядати інші причини, то, власне, причина того, що одна і друга сторона намагалась не помічати проблеми. От я пригадую заяви української влади восени минулого року, коли говорили, мовляв, нічого, от за кілька тижнів закінчаться в Польщі вибори, буде новий уряд і проблема буде вирішена. Перепрошую, проблеми не вирішуються самі по собі. От проблеми не вирішуються. Є інструментарії, які потрібно застосовувати. Ну і тому, власне, з кожним днем і з кожним тижнем у нас проблема лише загострюється. І зараз, перепрошую, але ми вийшли на формат, коли україно-польські стосунки під час війни найгірші за всю історію української незалежності. Дякую. І тому зараз проблеми повинні вирішувати не перевізник і не окремі міністерства, що вчора там були онлайн-переговори. Це вже не працює. Проблеми повинні вирішувати на рівні глав держави. Ну, якщо пощастить, то можливо на рівні урядів. Але я глибоко сумніваюся, що з нашого уряду, ну, принаймні, щось вийде. Дякую. Дуже за цікаву дискусію. Голова Комітету виборців України, політичний експерт Олексій Кошель був з нами на зв'язку.